Територія радіусом до 30 кілометрів навколо Запорізької АЕС буде настільки забруднена цезієм, що доведеться створити зону відчуження. Крім України, постраждають Білорусь, Росія та Молдова. У зоні ризику 5 країн Євросоюзу – Польща, Словаччина, Угорщина, Чехія та Румунія. Це висновки міжнародних експертів, які за допомогою наукової моделі спрогнозували можливі наслідки вибуху на Запорізькій атомній станції. Атомна станція на цій війні стала зброєю, якщо хочете, заздалегідь закладеною брудною бомбою, яка становить небезпеку для мільйонів людей в Україні, сусідніх країнах і всій Європі. Її безпека стала розмінною монетою у цій війні. Ми вважаємо, що право на захист від радіоактивного забруднення є базовим і не підлягає обговоренню. Наслідки катастрофи на найбільшій атомній станції в Європі, кажуть експерти, будуть катастрофічними. Їх відчують навіть люди, які живуть за тисячі кілометрів від України. Забруднення повітря і особливо ґрунту, забруднення харчового ланцюга. Я нагадую вам, що коли цезій-137 потрапляє в ґрунт, або як це було після аварії у Фукусімі в Тихий океан, то це впливає і на рибу, і на весь харчовий ланцюг в океані. І це, звичайно, впливає на харчовий ланцюг і на землі, тому що тварини їдять забруднену їжу. Будуть обмеження щодо використання землі для сільського господарства. Радіоактивні речовини будуть накопичувати в грибах, їх не можна буде збирати. Доведеться перестати вживати м'ясо оленів, які харчуються тими грибами. Автори дослідження звернулися до країн-учасниць договору про нерозповсюдження ядерної зброї з вимогою зробити все, щоб попередити катастрофу. Ми вважаємо іронією долі те, що кілька країн, які рішуче підтримують мирне використання атомної енергії, у цьому випадку не зайняли жодної позиції. Ця бездіяльність загрожує майбутньому атомної енергетики, оскільки катастрофа на ЗАЕС підірве бажання будь-якої країни розміщувати такі вразливі об'єкти без чіткої міжнародної угоди, яка б забороняла їх атакувати. Про те, що Росія планує підірвати Запорізьку АЕС, Україна попереджає світ вже кілька місяців. За даними розвідки, росіяни замінували станцію, яка знаходиться під їх контролем з березня минулого року. Станцію кілька разів відвідували експерти МАГАТЕ. На дахах енергоблоків та в машинних залах нічого підозрілого не побачили, але виявили протипіхотні міни на периферії АЕС. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.